друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Головнокомандувач прокоментував ядерні погрози Кремля. Головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний заявляє, що ядерні погрози Кремля не зупиняють його на шляху звільнення українських територій від російських окупаційних військ. Про це Залужний розповів інтерв'ю The Washington Post. Президент України Володимир Зеленський заявив, що розвідка має інформацію про підготування РФ-теракту на захопленні Запорізькій АЕС, що в тимчасово окупованому енергодарі. І це один із найгірших сценаріїв, який має враховувати Залужний. Втім, головнокомандувач каже, що ці погрози його не зупиняють. Але й Залужний різко відповів на погрози російського президента-диктатора Володимира Путіна. Мене це зовсім не зупиняє. Ми робимо свою роботу, всі ці сигнали чомусь надходять іззовні. Бійтеся ядерного удару, ну що нам здаватися? Наголосив український головнокомандувач. Нагадаємо, троє співробітників Росатому, які керували діями російських загарбників, були одними з першими, хто погодився покинути станцію. До 5 липня працівники Росатому, їхні поплічники серед українців, які підписали контракти з росіянами, мають покинути Запорізьку атомну електростанцію. Про це повідомляє Головне управління розвідки Міністерства оборони України. Зазначається, що окупаційний контингент поступово залишає територію Запорізької атомної електростанції, і одним із перших зі станції поїхали троє співробітників Росатому, які керували діями росіян. Також рекомендація евакуюватися отримали українські співробітники, які підписали контракти з Росатомом. Згідно з отриманими вказівками, вони мають від'їхати до 5 липня. Бажаний напрямок – територія окупованого Криму, повідомляє розвідка. При цьому зазначається, що вже відомо про від'їзд на півострів начальниці юридичного відділу Мансурової, головного інспектора штатського та заступника директора станції забезпечення Губарєва. Вигури зазначають, що на території самої ЗАЕС та в місті супутнику станції Енергодарі поступово зменшується кількість військових патрулів, персоналу, що залишається на станції, дано вказівку в разі будь-яких аварійних ситуацій звинувачувати Україну, сказано в повідомленні. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!